Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Пришел до вас! Рискуя так умами! Я плыву в фантастичній висоті, я пролетів морею океану, щоб вам сьогодні свято принести. Добрий вечір, мої друзі хороші! Добрий вечір, друзі хороші! Синє свято таке чарівне, а на галявиці зібралось усіх вас багато. Скажіть, ви чекали мене? А ну я вас не чую! Їду сюди, запитаю, дітки, ви чекали мене? Ой, які розумні, які галасливі. Дітки, скажіть, ви знаєте, яке сьогодні диво має статися? Що має статися, знаєте? Ялинка! А що? Ялинка, погоді! Ялинка, так, треба засяяти нашу ялинку. Зараз я скажу чарівні слова, а ви всі-всі-всі голосно-голосно маєте плескати в долоньки та кричати «Ура!». Готові? Засіяй, ялинка наша, стань іскристою, променистою, пішурою золотистою, усміхнись та засіяй! Іще, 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 плескати в долоньки! Які розумні дітки, а зараз всі танцюємо!